У цьому випуску ми покажемо всю правду про дружбівський кар'єр. Ми придумали, що ми будемо ночувати з наметом тут. І знайдемо йому альтернативу. Оце дійсно якась ванна Клеопатри. Покажемо історію хлопця, який рятує занедбаний палац у своєму селищі. Це був домашній театр Терещенків. Завітаємо у будиночок рибалки на маленькому острові. У мене враження, що цей місточок разом з цим будинком телепортували з якоїсь казки. І відкриємо для вас красивезний і майже безлюдний каньйон. Стіна доходить ледь не до хмар. Народ, ми їдемо у найтоповіше місце цього літа, яке зібрало мільйони переглядів на всіх можливих тіктоках та інстаграм-рілсах. Це дружбівський кар'єр на Житомирщині. Він з такою красивою лазурною водичкою, з білосніжним пляжем. Але ми хочемо зробити реальний і детальний огляд цього місця зі всіма підводними каменями. Каменями? Я думав, це піщаний кар'єр. От і подивимось. Але спочатку про добирання. Ми їхали з Києва, і дорога до Коростеня взагалі хороша. А от потім ми за порадою знайомих їхали не по навігатору, а через село Радовель. Тут нібито менше ям. Насправді дорога і тут досить вбита. Хоча, кажуть, краще, ніж напряму з селами по навігатору. Що, народ, видно, що ми не одні вирішили, що в будній день буде менше людей. Парковка заповнена, купа людей, наметів і всього. Може, чесно кажучи, шок. Я сподівалася, що буде хоч трішки менше. Уявляю, що тут робиться на вихідні. Підійдемо, подивимось. Вода, яка, Макс, глянь! Ніби хтось в фотошопі накрутив яскравості і контрасту. Просто аж очі не вірять, що це справжня картинка. Взагалі виглядає ніби такий райський куточок. Пташки літають, ці білі, білосніжні скелі і вода якогось нереального кольору. Починалась історія цього місця не так романтично. У 1948 році тут заснували дружбівський кар'єр нерудних копалин «Кварц». Завод закрили десь у 2015-му, і зараз більшість будівель у напівзруйнованому стані. І, до речі, оці білі гори, які ваблять своєю інстаграмністю – це відходи від виробництва. І дивись, в цих горах живуть ластівки, в них гнізда прямо тут! Причому їх тут дуже багато. Єдине, що я очікувала набагато менше людей. Причому ми з Максом придумали, що ми будемо ночувати з наметом тут. От, але я навіть не бачу місця, де його можна поставити. Тому будемо шукати місце, де розбити намет. Ми хотіли прокинутися з гарною панорамою, тому наш пошук значно звузився. Ну що, народ, обійшла я отам цей бік, всі сосни, всі дерева, всі тіньочки. Ясно, що все зайнято, причому намети прям дуже щільно стоять одне біля одного. І ясно, що в кожного свій графік, і не ясно, хто біля тебе зупиниться, яка компанія, до якої ночі вони будуть тут годіти, бо тут я сумніваюся, що в комендантську годину всі заходять в намет чемно. От, тому ми вирішили на ось цьому місці, прямо біля центральної парковки, розкладатися. Тут нема ні тіні, ні дерев, зате прекрасний краєвид. Що, розкладаємось? Давай. Нібито все класно, намет поставили, та тільки є одна проблемка. Справа в тому, що цей намет ми давали племінникам, а вони такі обов'язкові, такі пунктуальні, що віддали нам та й не весь намет. Нема кілочків, коротше. І нам треба якось придумати, як поставити, значить, на оцьому схилі, на горі намет, щоб потім не прокинутись десь отам внизу або в озері. Тому я
подумав трошечки своїм інженерним мозком і прийшла така і геніальна ідея, а може і не геніальна, зранку дізнаємось. Я наламав таких дровеняк, взяв якусь цеглину і будемо, коротше, забивати дерев'яні кілочки. Сподіваюся, вони витримають. Блін, воно не тримає. Кілочки не помогли, сподіваюсь, допоможе каміння. Покладу його просто по куточкам і, ну, принаймні вітер не здує. Тобто сьогодні ми будемо з каменюками спати? Так, з каменюками. Весело. А тепер хочете прикол? Все нормально, знайшли. Кілки просто вилетіли в багажник, коли ми витягували намет. Буває. Так, народ, ну як ви зрозуміли, це дике місце. Тут ні перевдягалок, ні туалетів. Предбачили, що місцеві тут продають якісь пиво, напої холодні. У наш приїзд тут будували чи то кафе, чи то магазинчик. І було два намети, де можна купити перекус та попити. Дівчата, у вас шаурма навіть є? Так. А скільки коштує? 100. 100 гривень? Це ви її на дровах, я так розумію. Круто, круто. Голодному, як бачите, ви тут не залишитесь. А ще жіночки здають житло. Тут поруч, у селищі Дружба. За 150 гривень з людини можна поселитись, якщо ви не фанат наметів. Так, народ, я сказала, що тут немає інфраструктури, а потім побачила, що ось з'явились тут, по-перше, туалети. Так, це такий сільський туалет з діркою, але він є. От. І є ось такий прицеп, в який можна викидати сміття. Хоча, насправді, тут дуже багато сміття лишають, папірці якісь валяються. Ну, коротше, люди не прибирають за собою, хоча, он, можна донести цей пакет зі сміттям. Ага, і бачите, тут зразу стоїть ящичок, збір за вивіз сміття. Тобто він не обов'язковий, але можна приєднатися, щоб зробити це місце чистішим. З інфраструктурою розібрались. Тепер можна і водичку потестити. Спуск до пляжу виглядає ось так. Це такий міні-каньйон. Ой-ой. І, напевно, бо соняш це погана ідея тут спускатися, Макс. Та нормально. Ну, так. Ти бачила, тут всі перед нами бо соняш спускались. Ну, у мене дуже ніжні стопи. Це найкрасивіший захід на пляж, який я коли-небудь бачила. Ці гори такі рельєфні, білосніжні. Я як в касті. Чесно, я собі уявляла цей пляж трішки більшим, а тут прям так все тісно, глянь. Він манюсінький, і всі просто на головах одне в одного сидять. Це, по суті, центральний і найбільш симпатичний пляж. По обидва боки є теж берег, і там людей трохи менше. Дивіться на цього такого молочного, навіть блакитно-молочного кольору. Це тому, що тут глиняне дно. Прохолодна, правда, водичка. Кар'єр все-таки, він глибокий, тому не дуже прогрівається. Максимальна глибина кар'єру десь 30 метрів. Вода справді неймовірно чистенька, тому приємно купатися. Єдине, дуже різко набирається глибина. Врахуйте це, якщо будете їхати із дітьми. Слухайте, насправді класна така освіжаюча водичка, якщо вже плавати, то не так холодно. А ще ми вирішили взяти на прокат катамаран. Тут вони є по 300 гривень за годину, ми вирішили на півгодинки за 150 гривень. Поплаваємо, подивимося на ці скелі з середини озера.
Як же все-таки красиво з катамарану видно оці білі гори і пляж. Це щось фантастичне. Я дуже раджу взяти на прокат, приїхатись на середину цього кар'єру і подивитися, щоб мати загальну картинку. Бо коли ти там знаходишся, це зовсім інший ракурс і зовсім інше відчуття. Звідси ти бачиш ці масштаби, ці гори, ці рельєфи красиві. І колір води тут просто, мені здається, він ще насиченіший. Трішки пізніше ми вам покажемо альтернативний кар'єр, до якого легше дістатися, і там не так людно. Так, народ, подорожувати автомобілем, звісно, дуже зручно, але це не бюджетне задоволення. От, наприклад, за наш маршрут Житомирщиною, десь 800 кілометрів, я порахував, ми витратимо більше 3000 гривень на пальне. А якщо у вас немає авто, ми дізнались, як можна добратися на кар'єр громадським транспортом. Це заморочливо, але як варіант. Спочатку доїхати потягом до Коростеня, плацкарт можна знайти за 93 гривні. Далі з Коростеня вам потрібен потяг, який прямує до станції Діброва-Олевська. А від цієї станції до пляжу 5 кілометрів, тобто теоретично за годинку можна дійти пішки. А для планування своєї подорожі рекомендуємо скористатись сервісом пошуку квитків на поїзд та автобус Tickets.ua. Тут досить зручний і швидкий пошук оптимального маршруту з усіма необхідними деталями про багаж і пересадки. Є навіть страхування квитка на випадок затримки або скасування рейсу, а також служба підтримки прямо в Телеграмі 24/7. До речі, є досить багато маршрутів, які ми знімали, добираючись потягом. Наприклад, Тернопіль, Ужгород, Чернівці. Тож заходьте на Tickets.ua, шукайте квиточки і відправляйтесь пізнавати нашу неймовірну Україну. І ще з промокодом УЗЛ і Манько ви ще й зекономите 10% при купівлі квитків. А поки хочемо відвідати одне загадкове місце. Для орієнтиру це біля села Рудня-Замисловацька. Півгодини їзди від дружби. Ну, це навігатор пише півгодини. Ми ж їхали хвилин 45, бо дорога тут далеко не автобан. Якраз, щоб Оля вдосконалила свої водійські скіли. Ей, Каштан, привіт! Це хто такий, Оль? Не знаю, в мене тут велика машина, яку... Дуже велика, гігантська просто. І велосипедисти велетні, обережно. Ну що, друзі, готуйтесь. Ми приїхали у напрочуд загадкове місце, я б навіть сказав, надприроднє трошечки. А називається воно Камінне село. І його перша особливість в тому, що воно прямо в густому лісі, а друга, що в цьому селі живуть не люди, а інші велетенські істоти. Так, мешканці цього села – велетенські каменюки. От саме тому і село називається Камінне село. Камінне село – це геологічний заказник місцевого значення, де якимось дивом на території 15 гектарів розкидані гігантські валуни висотою до 5 метрів. І яким, як кажуть учені, близько 2 мільярдів років. Взагалі диву даєшся, як природа могла таке створити. Така величезна концентрація осих пагорбів, вкритих мохом, причому форми в них такі, знаєте, ідеально правильні. Мені нагадують, ніби слони зариті в землю, а це їхні спини визирають, навіть спини велетенських динозаврів, які можна погладити, і вони тебе за це не покусають. Деякі каменюки мають свої назви, і по заказнику є вказівники до найпопулярніших. Але є питання, звідки ж тут взялись ці гіганти? Є кілька версій. За однією валуни притягнув льодовик, але це не точно. За іншою – це залишки зруйнованої дощами і вітрами гірської породи. Але є більш правдоподібна версія. Колись на місці цього урочища стояло ошатне, таке багате заможне село. І люди дуже добре в ньому жили. Але якось заходить це село старий бідняк, весь в дранті, підходить до такої прикрашеної гарненької хатки і питає в господаря хліба.
Але ти подивився на нього, махнув на нього рукою і послав, ну, самі знаєте куди. А що старець? А він посміхнувся тихенько і пішов собі. І виявилось, що то ніякий не бідняк, а сам Всевишній. І за таку недобру діяльність він вирішив покарати садиби, де йому не дали хліба. Блін, я розказую цю історію і дощака пішов, але я дорозкажу, поки ми не намокли. І щоб, значить, не приходити двічі, Всевишній взяв і перетворив негостинні садиби на камінюки. І тому є легенда, що всі оці камінюки – це насправді колишні хатки. А, я побігла, все! Побігли, побігли, тікаємо! А поки я тікаю від дощу, ось вам ще одна історія, яку я вичитав в інтернеті. Дуже фантастично, більше схоже, наче мені таксист її розказав, поки віз. Значить, один британський професор проводив якісь дослідження і виявив, що це урочище, Камінне село, має зв'язок із британським Стоунхенджем. І ці обидва об'єкти нібито є своєрідною платформою для НЛО. От на цій прекрасній ноті ми ховаємось в машину, поки повністю не промокли. Шесть. Встигли. Ну, майже встигли. Ми думали, перечекаємо дощ і дознімемо, адже не встигли показати вам найцікавіше. Але лило довго. Тому ми так і не потрапили до найголовнішого тут Божого каменю, який, кажуть, здійснює бажання і на ньому є сліди самого Всевишнього. Отаке. А взагалі Камінне село дійсно місце із фантастичною енергетикою, куди приїжджають наповнитись, зарядитись, загадати найсокровенніше. Шкода, ми не встигли сповна проникнути з цією локацією. Знаєте, ми у Камінному селі зустріли лише одну компанію. От чому я люблю їздити у туристичні місця у будні. А вас теж цікавить, хто ці люди, які посеред тижня можуть дозволити собі мандрівку? От ми, до речі, на кар'єрі зустріли сімейку айтівців, які сиділи собі на скелі з прекрасним краєвидом і працювали на ноутах. Якщо ви також мрієте про віддалену роботу, спокій та гарний заробіток, то маєте шанс спробувати стати профі у сфері IT. Наприклад, освітня компанія GovIT не лише вчить і не управляє, а й сформувала класну IT-спільноту, куди ви теж можете потрапити. Не хвилюйтесь, якщо ви нічого не тямите у цій сфері. Запишіться на тест-драйв IT-професій від GovIT, де ви дізнаєтеся, які напрями існують в IT-сфері і спробуєте себе на 5 позиціях. Веб-дизайнера – зробите макет простого сайту, розробника – зверстаєте сайт, проджекта – навчитесь писати вимоги до IT-проєктів, тестувальника – перевірите проєкт на помилки, і дата-аналітика – проаналізуєте відвідувачів сайту та створите свій перший дашборд. Ментор перевірить ваші роботи і дасть фідбек. Таким чином ви зможете визначитись, який напрям підходить саме вам. А на фінальному ефірі будуть лайфхаки щодо переходу в IT-сферу, які допоможуть влаштуватись на роботу. Тому записуйтесь на безкоштовний тест-драйв від GovIT. Лінк для вас залишили в описі під цим відео. Не повірите, ми доїхали назад до кар'єру, а тут, виявляється, дощу практично не було. Друзяшки, ми стільки калорій вимотали, і плюс тут такі аромати навколо, всі щось смажать, щось готують, і мене враження, що мій шлунок мене зараз сам з'їсть. Тому, оскільки ми на природі, ми зараз самі приготуємо вечерю, але хоч зазвичай ми там готуємо з олією м'яса, ми біля озера, і тому ми взяли з собою рибу. Зараз піду отуди в лісочок шукати дрова, бо в інтернеті писали, що з цим тут проблема, і начебто тут їх дуже складно, майже нереально знайти. Хоча я навіть бачив, там от в ларючку продається величезна така в'язка за 150 гривень, тому якщо не хочете шукати, то можна там просто купити. Справді так заставлено наметами, що в ліс не так просто і пройти. От, йо-ма-йо, капець, як тут загажено. Такий міг би бути гарний ліс, але гляньте. Туалет є на території, але чомусь люди туди не добігають. Мабуть, так вже сильно їм хотілося. Причому гляньте, які молодці, прямо вздовж стежки виклали сміттячко, щоб не заблукати. Як організовано, прямо в пакетики поскладали. Ай, молодці.
Народ, не треба влаштовувати виставку своїх продуктів споживання і показувати всім, як ви вмієте. Краще покажіть, як ви вмієте до смітника доходити і ходити в вбиральню. Це набагато кращий приклад. Слухайте, якщо пройти трохи далі, то тут прям і тихо, і чистіше значно, і такий симпатичний ліс відкривається, пагорби, які мохом поросли, квіточки такі гарні, дерева. Єдина фігня, що тут водяться дикі хижаки, я поки стою записую тут, мене, мабуть, сотні комарів обліпили і доїдають. Нічого, що я тебе бачу, а? Усі наглий. І ще. Дрів тут повно, насправді. Коротше, похід у ліс лишив двоякі враження. Природа красива, а от люди не дуже. А тепер нарешті вертаємось до вечері. Так, ну що, друзі? Наша вечеря готова, помідорчики, огірки, картопельку. До речі, картоплю ми приготували за рецептом наших сусідів. У нас тут сусіди із Херсона. Підійшли, кажуть, спочатку підтушкуйте в фользі, а потім зніміть і типу підсмажте, щоб скориночка була хрустка. Так що зараз спробуємо по херсонському рецепту. Але найголовніше, який тут бомбезний краєвид. Я думаю, що вечерю з такою картиною просто не знайдете більше ніде. Ну що, смачного? Нарешті. Власна риба. Картопля сира. Картопля сира? Не, мені попалося. Такі голодні були, що поспішили з картоплею. Довелось трішки досмажувати. Друзі, вже 12-та ночі, ми нарешті добрались в наш намет, будемо спати. А от наші сусіди, схоже, навіть не збираються, тому що там вон ходять, гуляють, музику слухають, якісь пацани на мопеді приїхали, якісь дівчата пішли в озеро вночі купатись, хтось тут по стежці біля нас гуляє. От, коротше, тут така двіжуха вночі, спокоєм і не пахне. Я сподіваюся, що, можливо, хоч через годину тут така місцева комендантська година настане. Ми постелили наші каремати, взяли спальники, я сподіваюся, що буде тепло і спокійно, тихо. Мені точно буде тихо, у мене є затички. Ти молодець, підготувалась. Ну що, на добраніч? На добраніч. Ми собі уявляли ніч в наметі ось так. А було отак. І от лише о 5-й ранку, коли всі гуляки вляглися, я зміг сповна відчути магію цього місця. Навіть Оля прокинулась, щоб подивитись найкращу ранкову виставу. Доброго ранку, друзі. Вид просто неймовірний. І я прям сам якось якимось дивним чином прокинувся чітко перед сходом сонця. Як спалось? Спалось, до речі, тепло. Взагалі я не замерз. Але, мабуть, години до третьої ночі така тусовка тут навколо була. Музика, мотоцикли, шум, гам. Якщо ви збираєтесь тут відпочити в плані поспати, то ні. От, а в іншому тут прям дуже гарно.
До речі, вночі трапилась одна кумедна історія. Значить, будить мене Оля. Каже: «Макс, тут хтось є поруч. Кабан». Я встаю, виходжу. Кабана нема. Зате є сусід, який хропить як кабан, як тигр. І не один сусід, а купа таких. Отак ми, коротше, і спали. Точніше, намагались. Але я радий, що рано прокинувся і побачив кар'єр в атмосфері ранкової безтурботності та спокою. Це дуже цінно. По-перше, пляж абсолютно пустий. Ні людини. А ось ці гори підсвічуються якимось таким чарівним рожевим світлом. Навіть морська піна зібралася. Ну, як морська, кар'єрна. І взагалі таке враження, наче я тут в кратері вулкана. Довго сьогодні тут не затримуємось, бо хочемо показати вам ще один красивезний кар'єр, маловідомий каньйон Житомирщини і ще кілька класних місць. Тому снідаємо і їдемо. На сніданок у нас страва із тіктоку. Подивилися, що можна на вогні дуже швидко зробити сніданок. Це такий лаваш. Ось, я його, бачите, розрізала вже. І зараз буде майстер-клас, може вам пригодиться, якщо теж треба буде дуже швидко щось придумати на вогні. Або вдома навіть. Із начинкою можете поекспериментувати. Ми взяли балик, сир, помідори та зелень. Складаєте такий трикутничок і... Вуаля, тепер на вогонь. По-моєму, сітка трошки впала. Аварія. Так, час перевертати. Опа. Ну, не завжди все вдається ідеально. Ти що, спалив лаваш? Ну, буквально трошки. Нічого, ми цю частину приберемо і буде як новенький. Ну що, навіть на природі можна зробити такий естетичний, красивий сніданочок. Ну що, смачного нам? Мені здається, ми єдині так заморочилися зі сніданком. У нас там кава. Гріється вода для кави. Так, народ, ну що, ми вже згортаємося. Бачите, намету нема, місце порожнє, можете займати. Але хотіла поділитися з вами нашим принципом, який, можливо, і надихне вас так робити. Ми, коли приїжджаємо на природу, в якесь місце на відпочинок чи з наметами, стараємося залишити його після себе чистішим, ніж воно було до нас. Тому от зараз я збираю чужі бочки, ми викинемо це в сміття все. Але місце буде вже приємніше для людей, які приїдуть після нас, і природі буде легше. Сподіваюсь, ви робите так само. Якщо так, пишіть нам в коментарях, нам буде приємно, що у нас багато свідомих, класних підписників. А тепер можна їхати. Перша локація на околиці Житомира. Так, народ, ну що, десь отам далі ховається альтернатива Дружбівському кар'єру. Правда, нас навігатор привів в тупік, і нам ще 15 хвилин доведеться пішки йти. Тому вам на замітку, якщо будете їхати, то зі сторони Нової пошти номер 1 заїжджайте. От там є дорога нормальна до самого кар'єру. Ух ти, подивіться, яка тут блакитна лагуна. Ми ще не дійшли до того місця, яке я собі відзначала на карті, але тут такий симпатичний невеличкий пляжик, така затока, глянь, так колір води теж такий молочно-блакитний, прямо як на Дружбівському кар'єрі. Людей самі бачите, одна компанія, от, я так розумію, канікули студентів чи в школярів, і вони тут собі тусуються. Але місце прям дуже круте, глянь.
Оце дійсно якась ванна Клеопатри, знаєш, як називають в туристичних країнах такі місця. Виглядає дійсно як райський куточок. В цьому місці ще 25 років тому добували граніт. От, і глибина кар'єру найбільше десь 100-110 метрів, тобто він дуже глибокий. І за це його люблять дайвери, які тут вчаться, занурюються. Ще їх вабить форма кар'єру, вона ніби як чаша з такими сходинками. До речі, хоч кар'єр затопили, сам завод продовжує працювати. А ми йдемо подивитися ще один пляж на іншому березі водойми. Дорогою побачили кілька цікавих місць. Одне із них – затоплене дерево. Містично, правда? Так, ну тут вже більш людний пляж, як бачите, людей багато досить, хоча ми в будній день. Водичка, до речі, не такого симпатичного кольору, як в тій лагуні блакитній. Там більше глини, мабуть. Так, ну тут вона така трішки брудніша виглядає. От, але теж симпатично, теж непогано. Насправді навколо водойми є кілька невеличких пляжів і цілком реально знайти менш людний. Однозначно, плюс Соколівського кар'єру – це розташування. Сюди легко дістатися на авто чи громадським транспортом. З Києва, наприклад, їхати десь годину і 45 хвилин. В 20 хвилинах від Житомира по майже ідеальній дорозі є ще одне варте уваги місце. Ну що, ми приїхали. Запам'ятовуйте орієнтир. Село Дениші, річка Тетерів. Бо саме на її березі знаходиться місцевий красивезний каньйон Дениші, або як його ще називають, Тетерівський каньйон. Я так зрозумів по карті, він десь там, тому йдемо шукати. Слухай, тут така неймовірна природа, ліс зеленющий, скелі навколо, ось тут намети. І капець, скільки тут ящерок, ось одна побігла, тікає від мене, бачиш, видно її. А інша вон сидить там, дивиться. А я йду і постійно щось шародить, думаю, що це таке? Я стільки ящерок в одному місці в житті не бачив. Тут, без перебільшення, кишить ними. Хто тут прийшов до нас? Що, страшно? Виходьте, ми вас не образимо. І враження, що крім ящерок у лісі, ні душі. Майже. Ти бачиш, цікаво, що тут хтось поселився, намети стоять. О, ось дивись, які величезні каменюки. Слухай, ми знайшли! Це і є каньйон! Ось він! Слухайте, напрочуд дивовижне місце. Яка височезна скеля, просто гляньте, аж дух перехоплює, коли дивишся вниз. І краєвиди гарні відкриваються. Ось річка Тетерів, латаття там он поросло. І, до речі, ось ця гранітна скеля неймовірно стара. Оль, вгадаєш, скільки років? Пара мільйонів. Майже мільярд років. Ось цій красі. І висота ось тут десь майже 25 метрів. Уявляєш? Ну, воно видно, в принципі. Уявляю.
бо я тут стою на краю і тебе знімаю. Згори досить важко розгледіти каньйон, тому ми пішли донизу. І одразу натрапили на це магічне місце на річці. Знаєте, ми спустились вниз, і це було правильне рішення, тому що знизу каньйон виглядає ще величніше, ще масштабніше. І ти розумієш, що оця стіна доходить, ну, ледь не до хмар, таке враження от звідси. Цей каньйон обожнюють скелелази. Вони проклали тут близько 40 маршрутів різного рівня складності. Там он Барбарис, метр з кепкою. Ти, Оль, хто? Я черепаха. Зазвичай тут є хлопці, у яких можна взяти урок зі скелелазання. Проте ми зустріли лише колишніх спортсменів, які вже на пенсії і займаються для душі. Тому якщо ви захочете спробувати викарабкатись на цю скелю, шукайте контакти альпіністів і домовляйтесь з ними заздалегідь. Нам сказали, що у самому Житомирі є контори, які цим займаються. А ми йдемо в ліс на тому березі річки, щоб показати вам ще одну цікавинку. Очманіти, який величезний дуб! Ви уявляєте, йому 600 років звати його патріарх. І він бачив ще козаків Богдана Хмельницького. Це капець, і тут кілька таких дубів вікових по 500-600 років. Висота ось цього 33 метри. Він просто велетень. Хочеться до нього доторкнутися, але бачите, парканчиком його обгородили, тому що це насправді не просто дерево, це зараз вже пам'ятка, мабуть, місцевого значення. Але добре, що в мене руки довгі. Щоб обійняти це дерево, потрібно десь 4 людини, бо обхват стовбура цілих 6 метрів. І ці дивовижні дуби – то наш зв'язок з більш ніж півтисячолітньою історією. І це ще не все. Насправді, село Дениші заслуговують значно більше уваги, ніж може здатись на перший погляд. Тому що тут поруч є не лише дивовижний каньйон, вікові дуби, тут є ще Тригірський монастир, санаторій, а в самому селі можна побачити палац Терещенків. Ну, це правда більше його руїни, але все одно можна переконатись, наскільки він був гарним. Терещенки були дуже заможними, мали 6 цукрових заводів. Тому могли собі дозволити побудувати гігантський заміський будинок на 40 кімнат. Так, палац дійсно дуже сильно зруйнований, але якщо включити уяву, то можна зрозуміти, наскільки ж величною була ця будівля. Тим більше, якщо вам придивитись, бачите, там навіть арочки збереглись, ліпнина збереглась, якісь янголятка, там навіть голова лева, щось дуже схоже на герб. Ну, взагалі, дуже красиво було. Садибу розграбували після жовтневої революції, а потім ще й самі селяни порозтягували цеглу для своїх потреб.
Ну і звісно ж, цей палац оповитий купою якихось секретів і легенд. І одна з легенд каже, що десь тут була скляна підлога, під якою був велетенський такий гігантський акваріум, в якому плавали короби. І ти міг отак просто підійти таки, і подивитися на цих рибок. А інша легенда каже, що тут взагалі підлога була просто вимощена золотом із золотих імператорських монет. І щоб не ходити ногами по обличчю імператора, монети нібито виклали ребром. Уявляєте? І інша легенда каже, що до сих пір люди знаходять в тутешніх лісах ці монети. І, можливо, до речі, саме через те замок такий зруйнований і розвалений, що люди приходять, тут колупають все і шукають золото. От, навіть дірка, може тут теж хтось золото шукав. Угу. Ну, не знаю, що шукали, але інших скарбів пластикових, скляних туди вже понакидали. А ще кажуть, що родина Терещенків була настільки багата, що у них у дворі була власна гірка, де діти катались на санчатах. Причому вона була не зі снігу, а із цукру. Ну, бо в них же ж цукровий завод був. І це було, знаєш, справжнє солодке дитинство у дітей. Мене стан палацу відверто засмутив. І я знаю, що в Україні сотні пам'яток архітектури, збереження яких завжди не на часі. Але трішки пізніше розповім про історію хлопця, який своїми силами рятує інший палац. До речі, теж Терещенків. А ми їдемо у ще одне цікаве село. Воно в годині їзди від Денищів. Ми приїхали у село Старий Солотвин, бо тут є місце, фото якого ще кілька років тому облетіло весь інтернет. І це будинок рибалки посеред річки Коднянка на острові Кохання. Гляньте, яка краса! У мене враження, що цей місточок разом з цим островом і будинком телепортували з якоїсь казки, правда? Будиночок побудували ще у 1984 році місцеві мисливці та рибалки. Тому він і називається «Будинком рибалки». Слухайте, я дивуюся, що тут абсолютно немає людей. Адже ми приїжджали з друзями сюди роки 3 чи 4 тому, то тут було досить людно. І щоб сфотографуватися на цьому місточку чи зняти якесь відео, то треба було ще чергу почекати. Правда, ми були у будні дні. На вихідних тут більш людно. Слухайте, тут навіть фіранки якісь повісили. Ми коли були, тут все таке закинуте було. А тепер тут глянь, прям українську хату зробили. Прикольно. Цікаво, всередину можна зайти? Спойлер, всередину ми таки потрапили. Трішки пізніше розкажемо, як ви це можете зробити. А поки прогуляємось самим острівцем. Він, до речі, штучний. Насипали його ще у 1970 році. І сюди довгий час можна було дістатися лише на човні, поки не побудували місток. Зараз на острові уже досить великі дерева, тому дуже затишно. І коли ми вже повертались до авто, зустріли цього чоловіка. Добрий день. Добрий день. А всерединку не бажаєте зайти? А що, можна? Якщо є, бажаємо. Є. А, то у вас є ключі? Анатолій виявився директором місцевого будинку культури. А ще він один із тих, хто навів у будиночку лад. Заходь. А це ви зробили всередині так все? Я і допомагаю тут дівчатка. Боже, як тут красиво!
Анатолій із громадою назбирали по селу раритетного добра і своїми силами облаштували хату. Колись тут, до речі, було досить моторошно. Мисливські були трофеї і риболовні трофеї, були чучалі там звірів, там голови всього. Ну, в 90-ті почали його все крушити. Один голова колгоспу був сюди заробітчан поселив, і вони тут якби жили і почали розламати, розтягувати. І от лише минулого року будиночку дали нове життя. Сюди пускають туристів, інколи навіть майстер-класи народних ремесел проводять. Круто! Це Улянка наша тут. Улянка? Так. Да. Глядить тут порядок. Ага, господиня, так? Я такої величезної ляльки-мотанки в житті не бачила. Це називається рубель. І що нам? О, але це праска. Гладили рушники. Значить, на качалочку накручується такий рушничок, накручується полотняний, і потім його так до столу руть, і по зубами, і на кожний зубчик наступає і вирівнює. Ну, попрацювати треба було хвилин 15 на рушничку. Ого! Ми неочікувано ще на цікаву екскурсію потрапили. Вам контакти Анатолія залишили в описі під відео. За вхід тут нічого не беруть, але можна залишити донат на підтримку та розвиток цього місця. Народ, я дуже рекомендую взяти з собою в це місце якийсь пікнічок, сісти на березі річки чи на самому острові, щоб сповна насолодитися цією атмосферою спокою і казковості. От. А ще я дуже вдячна місцевим, які підтримують це місце, латають постійно цей місток, який розпадається, і саму хатинку зробили, там такий фен-шуй всередині, клас. От. Дякую місцевим, тому що завдяки їм це місце розвивається. Ось. Ну що, ми приїхали. Дякую, Оля, що довезла. Ти робиш успіх. Будь ласка. Значить, ми у селищі Червоне, і тут нас чекає досить незвична локація, тому що ми не просто покажемо маєток грохольських Терещенків, який тут розкинувся. Це буде більше історія про звичайного хлопця, який, по суті, врятував цей палац і змінив життя селища, зробивши його таким досить відомою туристичною точкою в Україні. Знаєте, і він не бідкався, не розводив руками, як у нас кажуть. Він просто взяв і зробив. І це якраз приклад того, що кожен з нас, якщо захоче, якщо візьме на себе відповідальність, то може змінити життя навколо на краще. Я хочу вас одразу познайомити, бо він тут на сонці стоїть. Це Тарас Коновалов. Привіт! Привіт, Тарас. Не згорів, поки чекав, доки та я все ні, скажу. Все добре. Тарас ще малим ганяв по цьому палацу з друзями в доганялки, а коли підріс, зацікавився його історією, вивчився на історика і створив ГО, щоб зберегти цю споруду і популяризувати своє Червоне. Тарас постійно риє інфу про цей палац і як волонтер проводить тут екскурсії. Це маєток грохольських Терещенків, який був побудований у 1851 році польським шляхтичем Адольфом Норбертом Еразмом Грохольським. Ну, просто я хочу вам, скажімо так, показати знання, як я повністю ім'я знаю. Він будує в стилі неоготика. Неоготика – це оці всі стрілчасті форми, вікон, елементів на вежі, зубці на даху будівлі. От дякую, що пояснив, бо багато хто навіть не знає. Ну, неоготика та й неоготика, щось старе, мабуть. А це ще й гостре. Якщо коротко, то пізніше дружина Грохольського під тиском Російської імперії продала цей палац Терещенкам, тим самим цукроварам. А вони вже побудували у Червоному цукровий завод, спиртовий і навіть один з перших на території країни авіазавод, десь недалеко від маєтку. Тут складались літаки з назвами Терещенко-1, Терещенко-2, Терещенко-3. Скромно. Терещенко-4. Ну, знаєте, явно у них з фантазії було не дуже. Фото однієї із моделей, яка була зібрана тут в Червоному. Це фото оригінал. Сюди навіть приїздив Сікорський, той самий, що вертоліт розробив, Нестеров, який першим виконав мертву петлю, та інші визначні авіатори, які, схоже, ночували якраз у цій споруді. У мене питання виникло.
Тут чорниця зайшла, по-моєму, щойно, так? Так. А що зараз в цій будівлі? Маєтко облаштована релігійна організація Свята Різдва Христового, жіночий монастир. Це жіночий монастир? Так. Все, а ми тут просто ходимо, кричимо, а тут святе місце. Все добре, не хвилюйтесь. Сам палац життя знатно потріпало. Після приходу більшовиків його що? Правильно, розграбували. Навіть мармурову підлогу винесли. Під час Другої світової сюди прилетіло кілька бомб, потім зробили училище, а коли воно виїжджало, палац розграбували ще раз. Навіть батареї повивозили. І от наразі тут монастир, разом зі своїм господарством. Козюлька, гарнюшка, ох ти ж кусаєшся, нічого собі. Козюля, ти що там робиш? Бачиш, доїдає замок. Здається, я знайшов причину, чому палац трошечки розвалився. Ух ти, як ти вмієш! Нічого собі показав. Ух ти, як ти вмієш! Я буваю в шоці від того, вони так лазять. Ого, нікуди. А от куди Козеня і час не добрались, так це герб Терещенків над входом. Він зберігся в оригіналі. Я до сих пір дивуюсь, коли бачу такі речі, типу, як тоді робили бетон? Типу, як розтвор цей робили? З чого? Ну, реально з цукру. Що ще цікаво, усередину палацу можна зайти. З туристичного входу, не з монастирського. Ого! Оце двері! Проходьте! Ого! Нічого собі! А тепер уявіть собі, заходите ви в розкішну терасу-галерею Терещенків, а тут всередині столовка з вікнами для роздачі їжі. Просто в радянський час, коли тут було училище, тут роблять саме цю столовку. Одразу зрозуміло, що тут була їдалка. Так, так. Тут же Тарас почав створювати невеличку арт-виставку. Фотографії, зокрема, де він зустрічався з нащадками власників палацу. А ще різні старовинності, пов'язані з маєтком. Шамотна цегла Лондон. Тільки чомусь Н переплутали, так. І там вийшла И. Вона з Лондона не везлася абсолютно. Її по всій Україні робили. Конкретно ця цегла вироблялася в селі Бартуха. Це Житомирська область. Вони на ній писали. Лондон, Нью-Йорк, Паріж. Серйозно? Що вони там тільки не писали для того, щоб звернути увагу клієнтів на себе? Але найцінніший експонат хлопець носить із собою. Я зберігаю їх в окремих файликах, щоб не побилися. Цей гудзик використовувався на весільній церемонії Адольфа Грохольського та Ванди Радзивіл, засновників цього маєтку, як символ об'єднання двох шляхетних родин. До речі, ця традиція існує й досі, коли мені розповідав цю історію пан Генрік Грохольський. Ні, давайте, це не для відео, да, добре, якщо то, да. Цю страшну таємницю можете дізнатись хіба що на екскурсії Тараса. Отака вам замануха. Виявляється, що цей палац має ще й романтичні історії, бо, от Тарас щойно розказав, прямо тут він зробив пропозицію своїй дружині. Уявляєте? Так, не для відео. Чому? Це якраз цікаво. Давайте так. 20-го року я своєю Анією кинули монетку з місточка, який веде до островка, там в парку на озері у вигляді серця, на озері закоханих, загадавши бажання любовного характеру. Ну і в 22-го року, 15 липня, я роблю пропозицію прямо на старовинній терасі цього маєтку. Ось. Вау. Ось такі справи. Вона сказала так, ну судячи з того. Ну, звичайно, так. Я б теж не відмовив. Але найцікавіше місце палацу, як на мене, в самому його серці. Що там? Так, і що тут? Тут театр? Чи це актова зала? Це був домашній театр Терещенків. На цій сцені виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. І... Уявіть! Це ж якраз Євген Павлович Гребінка написав в «Очі чорні» мій предок. Твій пра-пра-пра. Пра-пра-пра-пра двоюрідний дід. Ну окей, я бачив там невеличкі кінотеатри в різних там палацах, але щоб цілий театр
Ну, це прям вау. Це просто щось нереальне. Якщо ви придивитеся, ви побачите, тут є оркестрова яма, тут є будка для суфлера, а нижня зала, верхня зала, тут було дві люстри з венеціанського кришталю. Ви тільки уявіть, яка тут була колись розкіш. І Тарас мріє усе це відновити. До речі, в 21-му році прямо в цьому інтер'єрі навіть виставу зробили. Є відео моєї подруги дитинства, Каті Іванченко, яка співає на сцені цього театру. Слухайте, друзі, ми вам залишимо контакт в описі під цим відео Тараса, щоб ви теж могли подзвонити, забронювати екскурсію, домовитись, чи там дізнатись якісь факти про цей палац, бо про нього потрібно розказувати, бо його потрібно відновлювати. Тарас, а скільки в тебе екскурсія коштує? А я гід-волонтер, для мене коштує то є другорядне. Перше – це розвиток та популяризація даної споруди. Я ніколи не ставлю гроші на перше місце. Хто бажає, може доєднатися на Патреоні, в Інстаграмі, на Баймі Кофі. Дякуємо тобі, ти крутий. Спасибі. Дякую. Спасибі величезно. Дуже круто. Дякую. Тарас порекомендував нам заїхати у ще одне симпатичне, але не дуже туристично відоме місце у селі Городківка. Це півгодини їзди від Червоного. Тут, на березі річки Лебедівка, хоча я думала, що це озеро, стоїть величний римокатолицький костел Святої Клари. Його збудували за ініціативою польського письменника Євстахія Івановського. Свята Клара була небесною покровителькою його матері Клари Івановської. Костел більше на палац схожий, ніж на храм, і його дуже добре відреставрували. Адже за радянських часів, як і багато церков, костел понищили і зробили тут спочатку клуб, а потім колгоспну комору. Якщо захочете потрапити всередину, то приїжджайте в неділю. Об 11-й тут правиться богослужіння. Знаєте, народ, зазвичай на зйомках в нас так активно все відбувається, в метушні, що ми не встигаємо насолодитися локаціями, які знімаємо. Але коли ми приїхали у це місце до костела Святої Клари, я прям включилася в момент, бо тут атмосфера така спокійна. Це озеро неймовірне, природа, костел, знаєте, діє краще будь-яких заспокійливих. І взагалі Житомирщина неймовірно багата на красивезну природу. Тут такі неймовірні озера, старовинна архітектура. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб пізнавати і досліджувати Україну разом з нами. І діліться цим відео з друзями. А ми любимо вас. Па-па! Треба було так зробити. А так? Ну добре, так. Давай так.